Бердянськ – це Україна. На вулиці Північній курортного міста сьогодні зібрались містяни, яких обурюють спроби російських окупантів створити ілюзію допомоги. Бердянськ – Україна! Нам не потрібна гуманітарка ваша! Мирний мітинг – ніс головний меседж. Залиште українців у спокої та повертайтесь до себе в Росію. Цих людей та цю країну не перемогти, доки ми маємо незламний дух. Саме це сьогодні доводили жителі тимчасово окупованого Бердянську. Бердянську країну не підведе, ми вистоїмо! Україна понад усе! Люди на мітингу закликали заважати ворогам створити фейкову картинку для брехливих ЗМІ країни-агресора. Вороги намагаються зробити для картинки російських каналів, начебто ми щось там беремо. Ми не беремо, нам не потрібна їх гуманітарка, їх допомога не потрібна, і захист нам їх не потрібен. Так звану гуманітарну допомогу ніхто не брав. Але сфотографувати ящики з російською провізією встигли. Термін зберігання продуктів давно збіг. Просрочка. От бачите? Якщо видно. Звернулися бердянці і до українських військових, які зараз захищають батьківщину. Ми вас чекаємо. Ключі нашого міста отут і отут. Ми ніколи його не віддамо. З Україною в серці. Поліна Гавловська, ТВ5.